Доброго дня, шановні колеги. Я думаю, що сьогодні історичний день в розвитку демократичної, суверенної України. Ми зробили перший серйозний крок, наголошую, перший, для системної реформи децентралізації влади. Маємо зробити декілька речей. Перше, потрібно провести децентралізацію і передати владу на місця людям. Люди краще знають, як вирішувати місцеві питання. І всі 24 роки незалежності, на превеликий жаль, люди відчували на собі певний тиск центральної влади, були в рабстві центральної влади і політичних структур. Сьогодні можливо утвердити, це реформа для українців, це реформа європейська, це реформа, така ж точно реформа, як і прийшла Польща на початку своєї незалежності. Ми зробимо все, щоб діалог всередині суспільства був продовжений. Нам потрібно, як сьогодні говорили з трибуни, багато прийнято законів, які будуть на реалізацію цих змін. Ми маємо консолідувати 300 голосів абсолютно демократичних змін. І я переконаний у тому, що є можливість для діалогу, для того, щоб речі називати своїми іменами. Купа страшилок, купа різних речей абсолютно не пов'язані з тим, що закладено в реформу. Я стояв сьогодні на трибуні, як людина, яка має досвід роботи в місцевому самоврядуванні. І чув, що говорили політики, це не лягало в розуміння того, що написано в Конституції, що написано в змінах до Конституції. На превеликий жаль, зміни до Конституції в частині децентралізації ми стали заручником певних політичної боротьби. У нас боротьба має бути тільки одна – за Україну. А Україна зможе бути успішною тоді, коли люди отримують повноцінну владу. І перші кроки в цьому ми з вами робимо по децентралізації, по змінам до Конституції, по формуванню нових законів. Буде дуже багато ще роботи, яку нам потрібно зробити. Я всіх закликаю до спільного розуміння цих процесів і до подальшої роботи над змінами до Конституції. Я думаю, що сьогоднішнє голосування в 265 голосів показало, що ми маємо потенціал для 300 голосів. Це буде означати тільки єдине. В Україні відбудеться справжня реформа місцевого самоврядування, так як це відбулося в Європі. Дякую. Прошу. Коли буде остаточне голосування за Конституцію, і що ви мали на увазі під місяцями дискусій, про які ви говорили з трибуни, адже поправки не можуть бути внесені між першим і другим читанням? Питання не йде про поправки, питання йде про закони, які ми маємо прийняти. Наприклад, закон про префектів. Це дуже чітко визначити. В яких рамках він буде працювати, префект. І це правильно на виконання Конституції. Наприклад, закон про місцеве самоврядування, новий, якому передбачити, що повноваження будуть отримувати виконкоми обласних і районних рад, а їх, відповідно, обирають люди, а не адміністрації будуть призначати з Києва. І багато інших законів, які пов'язані на виконання змін до Конституції. Звісно, це місяці копіткої роботи. Адже ви знаєте, що в перехідних положеннях Конституції записано, що вона вступає в дію через 2 роки. Це означає, що цих 2 роки ми маємо провести ретельну підготовку до якісної системи, в тому числі новий закон про державну службу і новий закон про службу в органах місцевого самоврядування. Це все те, що сьогодні очікують мільйони людей. Ви знаєте, що більше 70% людей підтримують децентралізацію. І намагатись назвати справжню децентралізацію як чимось іншим, ну це просто, на мій погляд, не вкладається ні в які рамки. Я дякую сьогодні депутатам Верховної Ради України, які, не дивлячись на те, що їх там залякували, дуже багато речей робили в засобах масової інформації, в соціальних мережах, знайшли в собі сили взяти на себе відповідальність. Кожна реформа потребує чіткої позиції лідерства. Я переконаний, що в залі Верховної Ради більшість справжніх лідерів, які можуть брати на себе відповідальність і можуть відкрито дивитись людям в очі. Це є принципово важливим. Ми прийняли особливий порядок розгляду питань по недоторканності. Вони зараз знаходяться в комітеті. Як тільки будуть опрацьовані всі процедурні речі, ми продовжиться період голосування. До речі, хочу підкреслити, що ще зовсім недавно була така думка про те, що в суспільстві і всі говорили, що реформи потрібно
проводити і в час військової агресії з боку Російської Федерації. Коли ми почали займатися самою системною, самою вірною реформою по децентралізації, нам почали нав'язувати ідею про те, що під час військової агресії не потрібно проводити зміни до Конституції. Почали прив'язувати Конституційний суд. Конституційний суд дивиться тільки формальність, не порушення процедури. Сьогодні ми абсолютно в демократичний спосіб. І я, як голова Верховної Ради, вийшов на трибуну абсолютно відкрито, висловив свою позицію щодо змін до Конституції. Всі могли висловитись щодо... Правда, різний спосіб це робили. Всі могли висловити щодо свого підходу до цього. Вся процедура внесення змін до Конституції демократична, повністю відповідає процедурам. Жодних порушень немає. Це означає, що ми демократичним способом, так як це передбачено законом, проводимо найважливішу реформу в нашій країні. Я думаю, що не зруйнована коаліція. Ви ж розумієте, що голосувати чи не голосувати приймають, як правило, лідери фракцій, насправді. Зрозуміло, що є ті чи інші думки, які є під час дискусії у фракції, і сьогодні проголосували представники трьох фракцій коаліції. Я думаю, що є абсолютно нормальний діалог, якщо ми будемо чути аргументи один одного, да, професійні, для того, щоб... представників було всіх п'яти фракцій голосування за цю конституцію. Ну я от не можу, наприклад, погодитись з тим, коли називають зміни в перехідні положення, внесення в перехідні положення пункту про особливості місцевого самоврядування. Я не можу погодити, і не тільки я. Весь експертний світ ніколи не підтвердить те, що особливості місцевого самоврядування є особливостями, точніше, спеціальним статусом. Ну це різні речі, абсолютно різні. І коли ці аргументи, на них дивитись не за тьмареними очима, тоді видно, що особливості місцевого самоврядування – це одна річ, а особливий статус території – це зовсім інша річ. Якщо ми будемо абсолютно професійно дивитися на ці речі, я думаю, що жодних проблем з коаліцією не має бути. Я взагалі, мене трошки дивує, чому деякі представники коаліції так почали реагувати на зміни до Конституції. Спочатку там, на одні пункти, потім на інші пункти, потім прив'язали за вуха начебто особливий статус і почали його роздмухувати, а про нього навіть і згадки і немає, і букви. Тому я ще раз всіх закликаю до якісної спільної роботи і прийняття виважених рішень. Я не думаю, що до кінця позиції сформовані. Я думаю, що дуже багато речей ми можемо прояснити під час підготовки законів в розвиток Конституції. І ще провести ряд дискусій фахових, професійних, круглих столів, обговорень, ще додаткових, якщо це буде потрібно, іншого роду консультацій. Я хочу підкреслити, що ця Конституція отримала знак якості від Венеційської комісії. Це орган Ради Європи. Вони є абсолютно безкомпромісні щодо якості і свого авторитету. Тому це якісні зміни, вони несуть децентралізацію, вони несуть справжнє місцеве самоврядування. Тому я думаю, що відкрити очі на це ніколи не пізно. І зараз ми будемо готувати зміни. Я думаю, що в 300 голосів, точніше, готувати підготовку до остаточного голосування, це відбудеться ще в цьому році. Скільки потрібно буде часу на підготовку, подивимося. Але я буду докладати всіх зусиль, щоб боротись за кожен голос кожного представника коаліції. Я вірю в це. Я знаю, що ця реформа є справжньою, що ця реформа є європейською, що вона відповідає Європейській хартії про місцеве самоврядування. Я буду боротися за цю реформу. Я думаю, що в цих словах немає жодного слова правди. Я хочу запитати вас, ви досвідчені люди, і, можливо, порушу можливості прес-конференції чи формату прес-конференції. А скажіть, будь ласка, ви вірите в це? А скажіть, будь ласка, а в якій статті Конституції записано те, про що говорять? Я не знаю. Я присягаю, що я ніколи не буду голосувати за особливий статус будь-якої території в нашій державі.
Україна унітарна країна, і базовий рівень місцевого самоврядування в Конституції, в змінах до Конституції є громада. Не область, не район, а громада. Це є принципово. Я присягаю, що я ніколи в житті не буду голосувати за легалізацію будь-яких терористичних угрупувань, і не я один. Ви що думаєте, що 265 людей, які присутні в залі, вони не мають розуму? Це фундаментальні зміни, їх треба було прийняти в 91-му році. Але в зв'язку з тим, що їх не прийняли, у нас з'явились мільярдери, у нас з'явився справжній олігархічний клас, у нас з'явились справжні царі, які будують собі палаци, будучи державними службовцями, у нас з'явились корупціонери. Це все наслідок централізованої влади, яка не має меж. Зараз ми дали їм по зубам, це правда. Тому що буде проведена справжня деолігархізація, децентралізація, влада буде повернута людям, буде проведена чітка економічна політика в тому, щоб народжувався середній клас, клас незалежних людей. Це те, що потрібно. А не клас тих, хто постійно дивиться на чиновника і думає, дасть він там добавку 100 гривень чи не дасть. Це що, нормально? І я сказав з трибуни, і зараз можу сказати. Та людям набридло їздити, трястись по розбитим дорогам, ходити по неосвітленим вулицям, тушити пожежі на сміттєзвалищах, які мають бути упорядковані і з екологічної точки зору взагалі бути найчистішими. Люди не хочуть ходити просто на роботу і затримувати мінімальну, нікчемну заробітну плату. Це все напряму пов'язано з децентралізацією. Тому бути проти цього – це бути проти України. Дякую за ваше розуміння.